Всім привіт, дорогі підписчики та гості нашого каналу, з вами ігровий канал Закарпатський Геймер. Мене звати Михайло, і сьогодні у нас, як ви бачите, FIFA 16 за кар'єру тренера. Тож, друзі, ви можете бачити, що у нас вже матч з Сельтою, і буде у вас таке питання, а чому, а де Уельс, тому що була збірна Уельс. Друзі, я вам тепер все поясню, і я вам скажу, що я ці всі матчі проходив. З Уельсом ми виграли 1-0, і з Атлетико Мадрид, друзі, ми програли 1-0, і з Олімпіакосом ми також виграли 1-0. Чому вони не входять в випуск? А тому, друзі, це настільки скучні матчі були, що мені просто, я їх монтував, мені було скучно просто їх монтувати. Ну, 1-0, перемога, поразка, 1-0, ну, розумієте, цілий матч просто м'яч в центрі і потім виривається гол, ну, це просто не цікаво, друзі, це взагалі не цікаво, і тому ці випуски не входять, тому ставте великі пальці вверх, тому що я ціную вашу увагу, ціную те, що ви дивитесь, і не хочу, щоб ви просто дивилися і там підперли голову рукою, просто засинали, я просто, друзі, хочу, щоб вам було цікаво. Тож ставте великі пальці вверх і давайте назбираємо 15 лайків, як і завжди. Друзі, не буду багато просити, тому що ви найкращі, аудиторія, яка дивиться FIFA, ви супер, ви найкращі. Так, друзі, бачимо, у нас новини, це все діло тепер Фігу Еріас. Як його звати правильно, напишіть в коментарі. Він хоче, друзі, щоб ми його частіше випускали. У нас капітан Коке. Ну, думаю, проти Сельти можна його випустити, друзі. Ми знаходимося на 6-й сходинці. Нас відділяє від першого місця тільки 4 очка, друзі. Леванта перше місце має. Ну, блін, ось бачите, тепер ми виграємо цей матч. І нам потрібно ще буде вигравати. Ну, я таки впевнений, що виграємо. Дуже треба вигравати, тому що цель там маємо порівну очків. Тож, друзі, треба вигравати. І давайте подивимось, що у нас за новини. Так, Котан, друзі, так. Котан хоче, друзі, відчувати більше ігрового часу, тож треба йому буде від цього давати. Наші гравці, бачимо, втомлені після матчу з Олімпіакосом. І тепер, друзі, давайте подивимося на календарі. А тепер у нас Олімпіакос, а потім, друзі, Гранада на кубок. Ну, кубок також треба вигравати, це 100%. Ну, напружений у нас графік, друзі, тому що, дивіться, по через 2 дні кожен матч. Тепер граємо з Сельтою, 3 дні відпочинку, потім Гранада, 2 дні відпочинку, потім у нас Планас. 2 дні відпочинку, потім у нас Юнайтед. Ну, блін, друзі, просто неймовірно тепер буде графік заповнений, тож треба комбінірувати склади і давати гравцям вигравати і грати. І треба вигравати саме головне. Так, граємо в гостьовій формі, суперник буде в своїй домашній. Робимо, друзі, зміни. Випустимо Фікіра, він все ж таки більш-менш в хорошій формі і не втомлений замість Велбека. Йоган Коноплянка буде, Вільян, друзі, Лукас вийде замість Вільяна, Кампль, Модріч та Чиханулу. Тут вийде замість Чиханулу Ндзонзі, замість Модріча вийде Крістофоро, друзі. Пареху змінить. Пареху ніхто не змінить, буде Пареха, хоча, ну, Каріко, друзі, травмований. На лівому фланзі у нас може вийти Скудеро, тож давайте видамо шанси Скудеро. На правому фланзі у нас буде Фігуреас, хай буде Фігуреас. Пареха буде, друзі, капітаном, ми зробимо деякі зміни, випустимо навіть Боні, випустимо замість Треумолінаса. І Модрича, друзі, поставимо на заміну, це, звісно ж, так, замість Маріано. Ну, в принципі, треба, друзі, гравцям давати грати, всім треба давати грати, але все одно, треба зберегтися, друзі, поразок, тому що від Сельти нам не потрібно поразку, і давайте все ж таки виходити на поле, тож побажайте нам, друзі, удачі, і це дуже важливий для нас матч, думаю, він не буде таким нудним, як були попередні, які не війшли, тож тренувачка перед матчем, ми, як завжди, пропускаємо, і зустрічає нас, друзі, нас Стадіо Класіко, Сельта Віго, і гравці вітаються з болівальниками, дуже хороша, ну, блін, перехвалив погода, друзі, дождлива, хотів сказати, що хороша, але бачимо, що дождлива погода, вітаються гравці, м'яч в центрі, розігрує Сельта. Ну що, друзі, розпочинаємо і побажайте нам удачі. Тепер Ндзонзі запускає, друзі, набір Фікіра, бачимо, набір Фікір, виходить набір Фікір, друзі, і треба дати, треба забити, і... пробив. Ось бачимо, дивіться, як Лукас пробив лівою ногою, заштовхнув м'яч у ворота і рахунок 1-0 на 5-й хвилині матчу, друзі.
це аут на користь суперника. Бачимо, як центр подають, удар головою, Ліо доробити передачу. Нідо обходить нашого гравця. Це навіть прострільна передача. Оскільки, друзі, Лукас може пробити. Лукас пробиває. Лукас Поулс запускає суперника Бернард, але Серхіо Ріко рятує команду. Тепер Бернард проходить. Бернард, і може бути небезпечно. 1-1 рахунок на 60-й хвилині матчу, друзі. Все ж таки Сельта відігралася, і це несподівано. Сельта досить серйозно тепер поставилася, і бачимо Мадінда, пас центр, Бернард, Бернард запускає, і удар лівою ногою, друзі, пушка, Кампель пас, ну куди ж, це такий сильний пас, і суперник, друзі, автогол, це автогол, 2-1, що за фігня, що це було за фігня, зарахувалося Камплю чи кому? Соціальна защищенность, пенсионный фонд, я ложил на вас свой огромный железобетонный болт. Сильний удар, Бернард на лівому фланзі, передача в центр Бернарда, 2-2. Це, друзі, просто шок. Як так суки можуть грати, якщо чесно, як так? Зараз буде бомбити Кампець, ну дивіться, ну передача і... Що ці Аспас забиває, бо бореться Фікір, запускає на Віляна. Віллян, друзі, Віллян може зробити рахунок 3-2. Віллян, друзі, робить рахунок 3-2. Вийшов хлопець і зробив рахунок 3-2. Дуже добре робить, друзі, Віллян. Не побоявся пробити і бачимо, входить. І рахунок 3-2 на 82-й хвилині матч. Дуже насичений матч, якщо чесно, бачимо Кампель в центр. Тут Фікір на Віляна. Віллян міг віддати пас, Віллян змістився. І бачимо, який простріл від Віляна, який удар, друзі, від Віляна. Правою ногою і рахунок 3-2 Віллян. Матч був, я в шоці, якщо чесно, тому що автогол Віллян, ну блін, ну класний матч, якщо чесно, і я думав, що буде нічия, але все одно, друзі, ми зробили це і рахунок 3-2, забираємо 3 очка від Сельти. І тепер, друзі, дивимося, на якому місці знаходимося, але у нас тепер, наскільки я розумію, наступний матч кубок. 1-16 і з Гранадою граємо. А давайте подивимось, де Граната знаходиться в Лізі Звіва. Чи знаходиться вона взагалі? Тому що пам'ятаю, вона вообще, друзі, була там десь в далекому прошлому. Ні, Граната, друзі. Граната все ж таки не в Лізі Звіва. Вона вилетіла, ми знаходимося на третьому місці, маємо 18 очків, це дуже добре. Ми зіграли 6 ігор, так, ми зіграли 6 ігор, 2 поразки і 6 ігор, 2 поразки і 4 перемоги. Ну це дуже добре, але все одно, хоча, ні, друзі, 8 ігор, де я не дивлюсь, 8 ігор, 6 перемог та 2 поразки, ось так. Ми зіграли 6 перемог в Леванте і одна нічия і одна поразка. Тому, друзі, вони на одне місце вище нас. Тому тепер треба грати із Гранадою в 1-16 і вигравати. Тут, напевно, 2 матчі будуть, наскільки я розумію. Поставимо Фікіра на розвиток, потім ставимо на розвиток на Лукаса. Давайте вже добімо йому рейтинг до 82. Потім, друзі, ставимо півзахисників. Це буде Чехануглу. Далі ставимо Ріко. Ріко, друзі, буде у нас тренувати за просто викидування. Та знову ж Ріко поставимо на... Давайте на виход в 1-1. Ну що ж, розрахуємо це сиділо, дивимося, хто як себе покращує. І, в принципі, ну, Ріко добре себе, друзі, покращує. Майже, так, друзі, в Ріко 81 рейтинг, він себе покращив, це дуже добре. І будемо добиватися, щоб в нього було 82. Дуже хороший голкіпер, якщо чесно. Тепер пропускаємо і будемо грати навіть не знаю яким складом. Ну, якщо 2 матчі, друзі, можна тут склад навіть і поміняти. Так, давайте подивимось. Гранада слаба команда, але дивимося, що у нас 2 матчі. Так, 2 матчі з Гранадою. І, друзі, дивимось, граємо вдома. І давайте все ж таки будемо міняти склад. Тому що наступний матч у нас в Лізі і також дуже важливий. Суперник буде грати в додатковій формі. У нас буде замість Ріко, друзі, буде Боні. Дамо хлопцеві шанси новому голкіперу. Я не знаю, як він зіграється, друзі, великий ризик, тому що всяке може бути, ви самі розумієте, на що я йду. Граємо майже основним складом, але все одно випустимо Муноза. Потім, друзі, випустимо Шведа. Так, міняємо гравців, тому що хочу я і їх також давати їм шанс розіграти. Тому, друзі, ось так я йду на такі ризики, тому що все одно, давайте Гонзалеса сюди. Так, ну, в принципі, всі гравці, які мають вийти, ми випустили. Так, ставимо, друзі, на заміну свіжих гравців. Ріко також. На всякий випадок Ріко вийде, можливо, вийде, тому що якщо буде грати фігово Боні, то, звісно ж, вийде Ріко. Лукас, так, друзі. Ну що ж, давайте виходьте на поле і побажайте нам удачі, тому що бачимо досить серйозно ми ставимось до цього матчу і граємо, друзі, майже не основним складом, але все одно мішаним складом, можна сказати. Голкіпер у нас другий, і тепер буде, друзі, досить треба серйозно поставитись, треба вигравати цей матч вдома.
від Гранади, 1-16, і бачимо, друзі, Ель Лібертадор повний заповнений вболівальниками, багато прийшло вболівальників, погода хороша, гравці на полі вітаються з вболівальниками, м'яч в центрі, розігруємо ми, друзі, і розпочинаємо. Те гола Чеханулу, друзі, Чеханулу пробиває з 23 метрів, друзі, може ударити Мунос, Мунос, друзі, пробиває, але все ж таки Келава забирає м'яч в передачу в центр, суперник, просильна передача в центр, 1-0, друзі. Ви бачите, що відбувається на полі, це просто жесть. У мене немає слов, тому що суперник якимось дивом забиває нам гола. Якийсь вилітає тут чувак, Ісак, Вілян, просильна передача Віляна, і суперник забирає м'яч. Хай Вілян, всіх обходить Вілян. Це пенальті, друзі, тому що зірвали атаку суперники, і це пенальті на 70-й хвилині. Віляна, друзі, вболяють із них, ну дивіться, ну тут реально пенальті було. Віллян вже готувався до удару, але суперник не дав йому ударити, і це пенальті пробиватиме Лука Модріч. Лука, друзі, Модріч пробиває пенальті, треба забити, тільки забити. Добре, друзі, Лука Модріч забиває гола, і це 1-1. Робить Лука Модріч те, що й має робити. Тут Євген Коноплянка зміщується, друзі, Жека Коноплянка. Жека Коноплянка, дивіться, який ривок від Євгена Коноплянки. І може пробити Жека Коноплянка, пробиває, друзі, 2-1. Євген Коноплянка робить те, що й мав робити. Ось цей хлопець, друзі, заслуговує поваги. Думаю, дивіться, ну всіх обійшов, трьох захисників обійшов, боровся до кінця і з острого кута, друзі, пробиває і просто м'яч залітає у ворота. Міг віддати пас, але Євген Коноплянка взяв гру на себе і просто пробиває суперника, пробиває у ворота, друзі. І рахунок 2-1. М'яч, бачимо, передача в центр і удар, повз воліт пробуває суперник, але з рахунком проігруючи 1-0 на 49 хвилин. Тож, друзі, ми зробили те, відзначається Модріч та Євген Коноплянка, які вийшли, і це дуже добре, друзі, два матчі підряд ми виграли, і це неймовірно класно. Тож давайте, друзі, ставте великі пальці вверх, так, давайте продовжуємо, ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на наш канал, а для початку ми подивимося, на якому місці ми знаходимося. І хоча, ні, ми дивилися, ми знаходимося в третій сходинці, друзі, треба вигравати від Планаса, Планас знаходиться на, так, клас Планас знаходиться, друзі, так, підкажіть мені, будь ласка, тому що я його щось не бачу, десь далеко знаходиться, ну, мабуть, а можливо і впереду, десь тут. Клас Планас знаходиться на 10-й сходинці, друзі, бачимо, навіть Барселона та Реал знаходяться на 12-13 сходинці, Леванта має перше місце, тож, друзі, ставте великий пальці вверх, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на спільноту ВКонтакті. Всім дякую, всім до побачення, всім щасти.